знаєте, в американських військових є така традиція, що коли гине військовий, то йому на домовину кладуть прапор, складений трикутником. І потім прапор вручають родині, з того часу його не можна розкладати. Так от, цей прапор якраз той, що був на домовині Маркіяна в день його захоронення. Назар Розлуцький каже, окрім прапора, серед експонатів музею – бойове спорядження Маркіяна, його улюблені книжки, пластова хустка, випускний альбом та родинні світлини. Частину цих речей, 19 експонатів, надав для виставки Національний музей Революції Гідності, що у Києві, розповів директор цього музею Ігор Пошивайло. За його словами, їх з Нью-Йорка в Україну передала родина Маркіяна Паславського. Це якраз ті речі, які Марко Паславський зібрав, зберіг, перебуваючи на Майдані, який привіз дбайливо до Сполучених Штатів і зберігав їх, аж допоки не загинув під Іловайськом у 14-му році у серпні. А це світлини Маркіяна Паславського з Майдану під час Революції Гідності. На них прийшов подивитися Петро Гурняк. Чоловік каже, його син Віктор, як і Маркіян, загинув в російсько-українській війні. Я бачив ці світлини багато раз бачив їх по телевізору, в книги, в мене є книга Майдану, де багато його фотографій. І часто Віктор Гурняк, мій син-волонтер, на Майдані сфотографував, знімав його. І я хотів просто ще раз переглянути ці світлини. Наталія Раєнчук приїхала на виставку з Підгайців. І її чоловік – троєрідний брат Маркіяна Паславського. Він робив дуже багато добрих, корисних справ, але не хотів, щоб про ці справи хтось знав. От такий він був. Ми вже більше дізналися, на жаль, після його смерті про нього. Тернопіль – друге місто в Україні, де представили цю виставку, розповіла заступниця директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. До нас звернувся Національний музей Героїв Небесної Сотні з пропозицією провести на Тернопільщині виставку, присвячену пам'яті Маркіяна Паславського. І оскільки мати Маркіяна з Тернопільщини, вони хотіли вдруге після Києва відкрити цю виставку на Тернопільщині. Чому виставку назвали «Нью-Йорк – Іловайськ – вибір», розповів куратор Назар Розлуцький. Не кожен чоловік, будучи громадянином Сполучених Штатів, маючи в активі звання капітана американської армії і велику успішну інвестиційну кар'єру, піде на фронт добровольцем тільки тому, що його батьки народилися в цій землі, і він вирішив теж стати українцем повністю. Тобто це виставка про вибір, якраз тому ми її так і назвали «Нью-Йорк – Іловайськ – вибір». Анжела Шова, Оксана Гліяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.